Депутати-мажоритарники від Сумщини піаряться на державних субвенціях. Такий висновок зробили аналітики громадянської мережі «Опора». Вони відслідковували офіційні сторінки депутатів, їх помічників у соцмережах, телевізійні випуски новин, газетні матеріали тощо. В інформаційних матеріалах зазначали, що за сприяння політиків на Сумщині будувались та відкривались дитячі майданчики, ремонтувалися дороги та навчальні заклади. Це маніпуляція, тобто навряд чи будуть люди, звичайно, розбиратися, звідки ці кошти, але складається враження, що депутат прийшов, приніс, подарував. І, ну, не знаю, хоча часто ці гроші все одно були виділені на ремонт доріг, там, на туди чи інші, ну, на ту чи іншу сферу соціальну. Це порушує рівні права і рівну змагальність різних політичних сил, бо таким чином один депутат, який вже обраний, і напередодні виборів, він має такий ресурс, як державний бюджет, і може, має механізм залучення коштів з державного бюджету. А інший депутат, який, наприклад, захоче змагатися, не має цього ресурсу. І дуже неетично з боку народних депутатів вказувати, що це їхні гроші, ну і з боку помічників народних депутатів. Моніторинг проводили у рамках програми спостереження за дочасною агітацією з 1 червня по 30 листопада. Нагадаю, нардепів-мажоритарників від Сумщини 6 – Микола Лаврик та Олександр Сугоняко від блоку Петра Порошенка, Андрій Деркач та Ігор Молоток від «Волі народу», Владислав Бухарєв від «Батьківщини» та народофронтівець Олег Медуниця. За словами Ірини Стегнію, у передчасному піарі були помічені всі шестеро. Вона зазначила, що йдеться про понад 20 імовірних випадків використання бюджетних ресурсів для агітації на Сумщині. Наразі у нардепів пленарний тиждень, вони перебувають у Києві, тому власні коментарі надали нам телефоном. Це дослідження і ці показники, які були надані Опорою, вважаю або заангажованими, або непрофесійними, або заказними. Я ніколи не піарився за державні кошти у себе на окрузі. Люба матеріальна допомога, яку я надавав, точніше не я надавав, а за моїм модераторством надавалася там тому чи іншому випадку, точечно, будь-то якісь книжки для бібліотек, будь-то там, я не знаю, якісь інші питання. Це все модераторство. Модераторство – це створити умови, щоб кошти попали в нужне місце, в нужний час і туди, де дійсно їх чекають люди. Я публікую звернення до мене, громадян, по той чи іншій проблемі, чи то дорога, чи то дах дитсадочка, чи то ще якесь звернення, чи спортивна споруда якась. Після цього я звертаюся чи до бюджетного комітету, чи до міського голови для вирішення цього питання. А потім уже знаходяться джерела використання державних грошей. Я не знаю, в чому тут піар, це допомога людям, і це моя робота. Ну, чесно говоря, несерйозно. Мені піар не потрібний. Абсолютно. Ми ж маємо виборцям показувати свою роботу, що дивіться, ми проголосували такі закони, і в результаті цих законів в місцевих бюджетах стало більше коштів, ваших коштів, платників податків, які йдуть, в тому числі, на першочергові потреби міста. Тому, якби, ну, чому тут піар? Це наша робота. Коментар Олександра Сугоняка від ББП ми наразі намагаємось отримати. За словами його прес-секретаря Володимира Пошви, нардеп був на засіданні. Позицію нардепа від фракції «Воля народу» Андрія Деркача дізнатись не вдалося. Слухавку впродовж дня від наших журналістів він не брав. Ми надіслали йому інформаційний запит.